Привіт вам ще раз, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Це означає, що цю годину ми проводимо в компанії одне одного. Звісно, окрім того, що ми проводимо в компанії одне одного, у мене є для вас багато цікавої і, головне, перевіреної інформації. Але перш ніж ми до неї перейдемо, ми давно з вами не зазирали куди, правильно, на фон 24-го каналу. І саме туди я нам з вами пропоную зараз зазирнути для того, щоб подивитися, хто потребує зараз нашої допомоги. А це прикордонники, а саме на автомобіль. Їм не вистачає буквально кілька наших з вами гривень. Кажу буквально, тому що із 320 необхідних тисяч зібрано вже не те, щоб половину, не те, щоб переважну більшість. Там залишається 13,5 тисяч, які необхідно дозакрити. Тобто, по факту, я впевнена, якщо ми з вами по гривні зараз кинемо на цей збір, то ми його закриємо протягом 10 хвилин. Тож, бус необхідний для нового підрозділу прикордонників. Бойовий загін завершує формування, вирушає після цього на схід. І традиційно нагадуємо вам про те, що якщо ми збираємо, ми у фонд 24 каналу разом з вами збирає гроші на автомобіль, то значить цей новий підрозділ отримує автомобіль, а не перераховані нами кошти. Для того, щоб ви були точно впевнені в тому, що ваші гроші йдуть на ту справу, на яку ми їх у вас попросили. Обов'язково цей бус перевірений на СТО, виправлені всі його недоліки. Він перефарбований в той колір, який необхідний зараз нашим захисникам. Ну і, звісно, він обладнаний ще і РЕБом для того, щоб він, цей автомобіль, максимально довго служив хлопцям і щоб хлопці максимально довго ним користалися і, відповідно, зберігати їхнє життя. Це основна суть і основна мета конкретної автівки, яка передається для користування підрозділу. Volkswagen вже знайдений і, відповідно, чекає на перерахування суми. Ми чекаємо на вашу підтримку, в тому числі. Хлопці чекають, просили мати, просили батько, просили хлопці. Я вас прошу долучитися до цього самого збору і закрити його вже для того, щоб прикордонники мали на чому і як виконувати свої завдання. Ну і поки прикордонники свої завдання виконують, бережуть наші кордони від клятого ворога, тому що сусідом нам, на жаль, не пощастило. Так от, до того самого сусіда періодично залітають дрони. Я вже згадувала про Алабугу, це економічна зона в Татарстані, куди, відповідно, долітають якісь дуже добрі і невідомі безпілотники. І от справа в тому, що після атаки на цю особливу економічну зону Алабуга в Татарстані, де виробляються дрони-шахеди, російські помийки, або ж, як вони себе самі звикли називати чомусь ЗМІ, припускають, що так далеко змогли долетіти безпілотники ні не з Казахстану, а безпілотники українського виробництва, які називаються Airborne. Дальність польоту таких безпілотників становить 800 кілометрів, розмах крил понад 4,5 метри, і вони можуть нести десь 20 кілограмів вибухівки. Інша версія: для атаки був використаний легкомоторний літак. І отут авіаексперт Анатолій Храпчинський каже, що, скоріш за все, для атаки застосовуються дрони саме української розробки, здатні подолати відстань в 2,5 кілометри, 2,5 тисячі кілометрів, перепрошую, 2,5 тисячі кілометрів. Ну і виходить так, що, виявляється, Алабуга – це ще не фінальна точка, до якої Україна може дістати. Виявляється, що діставати ми можемо дуже далеко, а враховуючи, що їхня славнозвісна система ППО не встигає зреагувати на українські дрони, то не тільки можемо, а й діставатимемо набагато далі, ніж за 1200 кілометрів саме там та економічна зона і знаходилася. Так от, значить, ці самі безпілотники в теорії цього їхнього польоту в 2,5 тисячі кілометрів вистачить, щоб долетіти десь, ну не знаю, давайте так уявимо, до підприємств, які знаходяться десь на Уралі, наприклад. І цей самий дрон, він може перебувати в повітрі до 30 годин. Ну або ж понад 30 годин. Хто там рахує вже, знаєте, там вже як получиться, як то кажуть.
30 годин, 2,5 тисячі кілометрів – прекрасний результат, як на мене. Ну і, власне, за словами експерта, український безпілотник, який зовні нагадує цей легкомоторний літак, повинен подолати більше 1200 кілометрів, тому що йому треба огинати зони ППО і засоби радіоелектронної боротьби. Тобто, навіть якщо поглянути на мапу і зрозуміти, що там ця економічна зона Алабуга знаходиться за 1200 кілометрів, ми вчора рахували, що якщо, наприклад, дорожніми шляхами прокладати маршрут, то там виходить 1900. Ну окей, якщо не шляхами, а повітрям, то 1200. І ми розуміємо, що це не зовсім 1200, тому що все одно він має якось, знаєте, облітати ці небезпечні зони і ухилятися від них, а значить, може намотати більше, ніж 1200 кілометрів. І за даними CNN, український безпілотник використовує машинний зір, що дозволяє досягти цілей без зв'язку із супутниками і рухатися по заданій траєкторії. Також в нашому ГУР так вже поточнили, сказали, що якщо б ви спитали, чи використовували ми для цього якусь, наприклад, західну зброю, то ні, ніякої західної зброї на території Росії використано точно не було. Все, що ми використовуємо для ударів по країні-агресору, це виключно наша ініціатива, наша розробка, і ми не маємо питати права використовувати це або не використовувати по території Росії. І що ще сказали в ГУР? Те, що оборонна війна, яку, власне, і веде Україна, вона абсолютно не означає, що військові дії відбуватимуться лише на нашій території. Ми обороняємося, так. Але це не означає, що ми займаємо зараз позицію жертви, сидимо, піднявши лапки догори, і чекаємо, поки Росія зі своїм руським міром припреться на наші території або вглиб наших територій, тому що вона вже тут знаходиться певний час. Так от, та, ми обороняємося, але обороняємося і на території Росії. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що в Росії не залишилося безпечних місць. І, власне, я от сказала про те, що цей безпілотник може летіти на відстань до 2,5 тисяч кілометрів. Тому, Урал, привіт, як там справи в тебе? І якщо не брати до уваги, звісно, каже бункерного царя, я так розумію, що якщо не брати до уваги його Валдайський край, де він періодично сидить глибоко-глибоко в землі і намагається робити вигляд, що ніяких безпілотників на територію Росії не прилітає. А в цей самий час Бєлгород, що ти там, могла би я спитати, але, щоб ви нічого собі не подумали, Бєлгород визнаний, на хвилиночку, одним із лучших городів для житті на Росії. Виявляється, якщо відкрити сайт «Відкритий Бєлгород», цікаво, для кого він відкритий, то можна побачити, що Бєлгород признаний одним із лучших крупних городів з условно-комфортним кліматом. І ця сама столиця Бєлгородської області зайняла четверту сходинку в рейтингі Мінстроя РФ. Ну, тобто, сам РФ вирішив порахувати і зрозуміти, яке ж місто найбільш комфортне для життя. Не Москва, знову ж таки, да? Не Краснодарський край, не Валдай і не Урал, а саме Бєлгород признан одним із лучших городів для условно-комфортної житті. Четверте місце, щоб ви розуміли, Ярославль, Хімки і Мытищі. Такий собі рейтинг. Чомусь не бачу ні Москви, ні Петербурга, ні условно, не знаю, якогось... Звідки там постійно взлітають ті самі літаки? Саваслейки, наприклад. Ніякої Саваслейки в цьому рейтингу не бачу. А Бєлгород, кажуть, дуже і дуже комфортний. Ну що ж, поки комфортний Бєлгород розбирається з тим, хто його бомбіт, я вам ще кілька слів від пана Юсова перескажу. Значить, за його словами, і вода, і небо,
І дії на суші, і в глибокому тилу ворога – це оборонні дії з українського боку. І вони будуть продовжуватися. Більше того, Путін все більше затягує саму територію Росії у війну, не контролює ситуацію і не може захистити свою велику територію. Ну і щоб ви не сумнівалися, саме завдяки українським безпілотникам найновіший російський LNG-завод зупинив виробництво. А ні, через санкції. Тим не менше, можемо допомогти йому також і безпілотниками. Дивіться, першу з трьох ліній нового LNG-заводу компанія запустила лише в грудні минулого року, але змушена була її зупинити. Це означає, що найбільший російський виробник скрапленого природного газу зараз почне трошечки йти в мінуса. Тому що що? Тому що працювати зараз не на часі. Військовий експерт Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава і смерть тим клятим ворогам. Пане Петр, от ми тут, знаєте, напередодні задавалися цим питанням і знову продовжуємо ним задаватися. Тут сказали, що бити по НПЗ, ну, не можна або ж не бажано. Кажуть, Україна може захищатися, але от по цивільній інфраструктурі, кажуть, некрасиво бить. Давайте ви так робити не будете. Нібито сказали нам. Я не знаю, чи може це нас зупинити, тому що, бачите, в ГУР кажуть, що будемо захищатися і на території сусідньої країни, яка прийшла до нас з війною. Тим не менше, наскільки за військовими стандартами можна чи не можна бити по НПЗ? Якщо намацали цю больову точку і якщо про неї почали говорити, то значить вона є робочою. Розбираємося, чому наші начебто союзники, в першу чергу, з Америки дають такі сигнали. На мій погляд, росіяни дуже серйозно шантажують Америку, що, мовляв, якщо українці будуть продовжувати бити по нашій нафтопереробній галузі, а ми щойно дійшли висновку, що це дуже серйозна больова точка, то ми можемо пошкодити, скажімо, Каспійський нафтопровід. До 1500 кілометрів він задовгий, там прокачується казахська нафта, не плутати з російською. Це дуже важливий нюанс. І далі у Новоросійську вантажиться на танкери і доправляється до світових ринків. Об'єктивно, американці страшенно бояться, точніше, адміністрація Байдена в цьому електоральному циклі, в якому вони перебувають, вони страшенно бояться підняття ціни на бензин всередині в Америці навіть на кілька центів. Це буде дуже серйозний удар по Байдену. Це попри те, що Байден і Трамп по великому рахунку на цю хвилину йдуть ніздря в ніздрю у електоральній гонці за президентське крісло. А якщо так, то нам тільки треба це продовжувати. І силову дипломатію ніхто не скасовував. Нагадаю, 1940 рік, уже кипіла Друга світова війна, а між французами і британцями, союзники, відбувся повноцінний морський бій у акваторії Середземного моря, так звана операція «Катапульта». Чому? Британці не безпідставно боялися, що як тільки захоплять німці Францію, то весь їхній доволі потужний флот Франції перейде до гітлерівців. Загинуло більше, ніж 1200 французів у цьому бою. Тому треба так робити, як робимо. Чим більше там згорить усього, що може згоріти, тим краще. Розуміємо, що такі удари піднімають ціну на пальне. Ціна на пальне само собою тягне зараз на початку посівної дуже серйозні проблеми з тою самою посівною. Росія залишається і входить у чільну п'ятірку експортери сільськогосподарської продукції. Чим більше отаких процесів будуть задушувати в стратегічному сенсі російську економіку, тим краще. Ну і теж дуже дивна виходить історія. Знаєте, 400 ракет різних типів, 600 шахедів, понад 3 тисячі керованих авіабомб було випущено за березень місяць по території України. А бити по НПЗ на території Росії чомусь, кажуть, не можна. Пане Петре, ми тут знову ж таки задаємося питанням щодо того, як досягти паритету. Дивіться, Росія використала проти нас 400 ракет різних типів, 600 шахедів, 3 тисячі керованих авіабомб, і це тільки за березень. Я так розумію, що все, чим ми можемо їм віддячити, ну там в переважній більшості, це дрони. На цю хвилину тільки так. На жаль, іншої
симетричної відповіді немає. Немає в нас далекобійних ракет. Ну, є в нас Р-360 «Нептун», які пройшли черговий цикл модернізації і покращили свої показники і в частині дальності, і в частині швидкості. Розроблявши свого часу «Гром Сапсан», справедливості заради маємо розуміти, що ця ракета виросла із радянського технологічного укладу, багато комплектуючих до неї також були із Російської Федерації. Ми тверезо усвідомлюємо, що зараз це неможливо. А якщо так, то дійсно от тільки така дронова атака може бути якоюсь більш-менш зваженою відповіді нашого противника. У першу чергу, це заводи з виробництва зброї, нарощується ця компонента. Сподіваємося, що знову дійдемо до ударів по аеродромах, де перебувають стратегічні ракетоносці, в першу чергу Ту-95МС, Ту-22М3 і МіГ-31К носії кінджалів. Ну, а нафтову проблематику ми щойно розібрали. А наскільки ця відповідь дійсно симетрична? Я розумію, що це різні види ударів. Тим не менше, наскільки Україна дійсно може закошмарити Росію дронами? Та чого ж не може, тільки вона якраз є несиметрична, бо симетрична – це якщо ракета з нашого боку, ракета з їхнього боку, ракета з нашого боку, бомба з їхнього боку, бомба з нашого боку. Оце є симетрія, а це якраз несиметрія. Чи можна там все на болотах перетворити в жахіття? Можна. Питання тільки масштабованості. Треба, щоб таких ударів, які відбуваються зараз доволі частенько по всіх цих об'єктах, було на добу, ну хоча б з десяток, і щоб так ми протрималися до півроку. Тоді дійсно результат може бути дуже серйозний. Я дуже не люблю цих цифр, але тим не менше ці цифри надходять з ГУР, тому що кожного разу, коли ми говоримо про те, що є на залишках Росії, ми кожного разу говоримо про те, що тут з огляду з якого боку рахувати, і загалом Росія не рахує в грошах, вона рахує трохи в інших показниках ці залишки, які є у неї. Тим не менше, ГУР каже про те, що у росіян залишається приблизно 100 винищувачів Су-35, понад 100 винищувачів бомбардувальників Су-34 і 7 літаків А-50У. При цьому ми знову ж таки продовжуємо говорити, або ж наші західні партнери говорять про те, що в такому темпі Росія може продовжувати війну ще там 3-5 років, давайте так, приблизно, да, 2-3, хтось каже 5 років, вона ще може так продовжувати війну в такому самому темпі. Літаки, я так розумію, вони не можуть зараз виготовляти в такій кількості, яка їм буде необхідна. Оцієї кількості в 100 штук Су-34, трохи більше Су-34, кажуть, але не кажуть, скільки, понад 100, 100 штук Су-35 і 7 А-50. Наскільки їм вистачить для того, щоб контролювати своє небо? А-50-х не можуть будувати і не зможуть будувати. Кожна машина, котра піде у мінус, вона піде назавжди. Особливо в частині, що стосується радіолокатор системи Джміль, технологічних ланцюжків немає і відновити вони їх не зможуть. Ну, зрештою, ми ж розуміємо, що цю війну почали тільки тому, щоб відновити втрату того половину промислового потенціалу, про який Путін ще казав, у нульових, бо Україна також є дуже важливим ланцюжком у в цьому процесі виготовлення їхньої стратегічної зброї. Можуть виробляти літаки Су-30, Су-35, Су-34 і поштучно Су-57, і там як 120 чи 130, даруйте, можливо, у номенклатурі я помилився. Але також у невеликих кількостях. За весь 2022 рік, бо є точна цифра, зуміли поставити до строю, ну, десь у межах до 30 літаків, а Су-34 за минулий рік поставили до строю всього-навсього 6 одиниць, те при тому, що у лютому їх упало більше, ніж десятка. Направду перезріло і перегрілося питання із F-16. Ці машини дуже серйозно би потріпали їхній авіаційний парк, тому що вони направду можуть об'єктивно, ефективно збивати ці літаки на відстанях до 180 кілометрів, бо коректовані авіаційні бомби скидаються із відстані 70 кілометрів. На дальшій відстані вони не розробили технології і, на мій погляд, не розроблять. Але пора, щоб нарешті вони надійшли. Давно про них загалом щось не говорили. Я розумію, що певно процес йде, хлопці вчаться і сказали, що ж нібито про все вже домовлено. Як розумію, питання лише в навчанні, підготовці, де і як їх тримати, де вони мають злітати, де відповідно перечікувати моменти між атаками. Але тим не менше, щось дуже давно не підіймали питання, де F-16 в Україні. Ну, чекаємо.
довіряємо офіційній інформації. Я не можу сказати більше, ніж того, що кажуть наші високопосадовці. Задекларовано на початок літа. Сподіваємося, що вони нарешті запрацюють. Навіть 6 машин можуть дуже суттєво покращити ситуацію в частині, що називається збиття авіапарку противника. І не тільки Су-34, вони можуть поборотися із Су-25, ж дошкульні штурмовики, вони можуть поборотися навіть із гелікоптерами. F-16, направду, мега влучна машина, одна з найкращих у 4-му поколінні реактивних літаків. Ще одна стаття від «Політику», в якій йдеться про те, що Україні потрібно як мінімум 4 мільйони снарядів і 2 мільйони безпілотників. Українські офіцери кажуть, що країна зараз перебуває під великим ризиком аварії лінії фронту, принаймні так пише крушення лінії фронту, та так пише «Політику», якщо перекладати на оригінал та цієї статті, і кажуть про те, що зараз все залежить від того, куди Росія вирішити направити свої сили під час нового наступу влітку. Про наступ влітку ми говоримо і чуємо від президента України вже неодноразово. Тим не менше, ну, зараз не видно, щоб наші партнери якось активізувалися. Ми ще досі говоримо про те, коли може бути допомога від Сполучених Штатів і чи буде оті 60 мільярдів, які ми чекаємо. Ми ще й досі намагаємося максимально закривати лінію фронту тією допомогою, яку надають нам партнери. Але ми вчергове говоримо про те, що нова атака може бути от вже скоро. На вашу думку, якось Захід на це зреагує, чи все залежить, чи все віддасть в наші руки і скаже, ну, вибачте, 2 роки ми вас підтримували, а тепер самі? Та Захід і реагує, залежно, що розумієте під словом Заходом. Якщо розуміти колективну Європу, то допомога з року в рік зростає. Нагадаю, що у 2022 році Німеччина надала нам воєнної, саме воєнної допомоги в межах на $1 мільярд, на цей рік до 7 мільярдів, у 7 разів більше. Це дуже серйозно. Направду, головним нашим постачальником залишаються Сполучені Штати Америки. Особисто я, ну, впевнений десь на 80%, що у найближчі тижні цей процес надання допомоги буде розблокований. Можливо, він буде модифікований, не буде чисто безкоштовна допомога, тобто нам просто передадуть техніку, а зроблять це у вигляді кредиту. Але завжди наголошую на наступному, бо є дуже багато критики, що, мовляв, наші правнуки будуть віддавати американцям борги. Та хай краще віддають американцям борги, аніж московити влаштують нам черговий геноцид і виселення на Сибір. А розуміємо, що якщо не приведе Господи, ми капітулюємо. Цього, правда, не буде, але таку конструкцію треба побудувати, то усіх придатних чоловіків до тримання зброї негайно мобілізують і кинуть на боротьбу з іншими країнами, бо якщо дійсно таке станеться, що Україна впаде, то Молдова лише питання часу, далі Кавказ, далі Центральна Азія, а далі і до Прибалтики доберуться. Саме такі цілі вони перед собою ставлять. Правда, я поділяю точку зору Ентоні Блінкена, що в цьому історичному відтинку цього вже точно не станеться. Питання лише, коли і в який спосіб відбудеться кінцевий перелом і на чию користь. Віримо, сподіваємося, робимо все можливе, докладаємо зусиль, щоб це було на нашу користь. Усвідомлюємо, що війна екзистенційна. Або ми їх, або вони нас. Третього не дано. І знову ж таки, якщо повертатися до цієї статті «Політико», то там є ще кілька пунктів, в яких сказано, що зараз Україні нічого не може допомогти, оскільки немає серйозних технологій, здатних компенсувати Україні відсутність такої великої кількості військ, як у Росії. У нас немає цих технологій і на Заході їх немає у достатній кількості. Росіяни постійно навчаються, вони не дають другого шансу, відповідно. І, знову ж таки, кожна зброя має свій правильний час. F-16 були необхідні в 2023-му. Все схоже на дуже майстерну інформаційно-психологічну операцію з боку нашого противника. Навчилися вони на тому полі працювати, а насправді завжди і вміли. В них чи не найпотужніші спеціальні структури, взагалі ще і з часів Олександра II і Олександра III, коли з'явилося таке явище, як охранка, те, що НКВД, КГБ уміло якісно працювати у тилах ворога, то тільки одна ядерна бомба, чого вартує у проєкті «Манхеттен», у Сталіна було 2 ідейні агенти, якби не вони і не передавання готової технічної інформації, ніколи Радянський Союз не отримав би ядерної зброї, не кажучи про зразки збройового плутонію, котрий перевіз на собі їхній розвідник судоплату свого часу. Чому десь так даюся у цю літку? Бо уміють там працювати, грошей ніколи не шкодували і шкодувати не буде. Тепер в частині технологій і
що F-16 були потрібні в 23-му році і тому подібне. І чи достатньо зброї? Та зброї в американців просто неймовірно багато. Підкреслюю, неймовірно. Одних ракет Атакамс лежить на складах, лежить, це ті, що не в строю, які треба трошки підмодернізувати, поміняти паливо і відновити системи прицілювання у межах від 3 до 4 тисяч. Літаків F-16 вироблено 4,5 тисяч. В адекватному активному стані тільки в одних американців може 900. Тобто передати 200 машин не складає ніякої проблеми. І на їхню обороноздатність це ні на одну секунду не вплине. Бо тільки чисельність ракет «Томагавк», які стоять у ряду, сягає поза 7 тисяч одиниць, не кажучи про ядерну тріаду, підводні човни, крейсери типу «Текундерога», ескадрені міноносці типу «Арліпьорк» і тому подібне. Все це є. Це суто політичний момент. У американців головоломка, як допомогти нам виграти війну, не поставивши Росію на межі кінцевого розвалу. Оце рішення не ухвалене, це перше. І друге, такий ядерний блеф, чи не блеф, чи реальний шантаж, котрим займається Путін. Така вона дійсність. Ну, бачите, в Сполучених Штатах знову говорять про те, що якщо ви розраховуєте на те, що наші війська будуть на території України, то не розраховуйте. Кожна країна НАТО, в принципі, сама обирає доєднуватися, не доєднуватися, допомагати Україні чи не допомагати. Але на Сполучені Штати розраховувати, каже, не варто. Ну, ми нібито і не розраховували, але тим не менше. Макрон при цьому, знову ж таки, якщо посилатися на західну пресу, нібито проводив конфіденційну розмову в лютому з Байденом і Шольцем, щоб переконати їх змінити свою стратегію або ж стратегію цілого Заходу щодо війни в Україні. На вашу думку, так от якщо поглянути зараз і озираючись на лютий місяць, можна помітити якусь зміну в поведінці західних партнерів, чи можемо зробити висновок, що ну ця його конфіденційна розмова тоді ні до чого не призвела? Акцент є, і ми про це вже говорили, це нарощування власного бойового потенціалу саме європейців. Вони відновлюють всі свої давним-давно підзабуті, дещо підзакинуті виробничі цикли. І це буде наростати, але не буде так швидко, як би нам цього хотілося. Ще раз наголошую на власній позиції. Ребус, котрий не розв'язаний поки що в геополітичному сенсі, як завдати ураження і Путіну, і Російській Федерації, не розваливши її на друзки. То поки це не буде оформлено у прямі політичні рішення, то, на жаль, війна може тривати в такому режимі, в якому вона триває, ще десь до 2 років. Бо мотлоху на складах і бронетехніки, і артилерії у росіян ще доволі багато. І Фінляндія стала 8-ю країною, яка уклала з Україною двосторонній безпековий договір. Про це стало відомо за результатами візиту президента країни до Києва. Також оголосив про виділення 23-го пакету допомоги Україні на суму 188 мільйонів євро. Туди, зокрема, увійшли от і система ППО. А крім того, Фінляндія готує 4-річний план підтримки і бюджет на розвиток і відбудову України. А тим не менше, Фінляндія стала 8-ю країною, яка уклала з Україною двосторонній безпековий договір. Ми знову ж таки давно не підіймали питання НАТО і України в НАТО, але ми часто чуємо про те, що країни з там задоволенням або з певними переконаннями, але таки заключаються безпекові двосторонні договори з Україною. На вашу думку, це безпека на майбутнє, чи це вже зараз певна гарантія? Треба правильно розуміти і прочитувати це слово «гарантія». Оце слово «гарантія» вкладається всього 2 аспекти. Гроші, розуміємо, що наш бюджет на 50% формується завдяки нашим партнерам самостійно, ми не спроможні на 100% нести всі ті видатки, які ми зараз зазнаємо. І зброя. От і все. Глибоке моє переконання. Допоки не складеться очевидності нападу, так як це було 7 грудня 1941 року, коли японці очевидно потопили практично повністю весь Тихоокеанський флот США, то жодна нога іноземного солдата, за винятком іноземного легіону, це добровольці, і у двосторонньому режимі, можливо, дійде до розмови більш предметної і серйознішої із французами, бо мають прекрасний інструмент, який називається іноземний легіон, не буде. От ще раз, не буде. Нам треба на цю хвилину якнайбільше грошей і якнайбільше зброї. І тільки тоді, коли умовно 9М728 крилата ракета «Іскандер» або інша «Х-101», яка залітала на 39 секунд у повітряний простір Польщі, по-справжньому долетить, по-справжньому вибухне десь у якомусь місці на об'єкті воєнної
інфраструктури, то тільки тоді можливий якийсь рух із боку країн НАТО. До того часу нічого подібного не буде. Пане Петре, ми також цьогоріч, бачите, менше говоримо про український контрнаступ, а ми все більше говоримо про черговий наступ з території Росії. На вашу думку, на що вони будуть робити свою ставку? Та нічого в них не змінилося і не зміниться. Ревізована концепція виходу на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини до визначеної дати моменту самопередпризначення Путіна на посту. Не зуміли вони це зробити. Але чи відмовились? Ні, не відмовились. І не відмовляться. Путін наказ віддав, ніхто не посміє цей наказ заперечувати. Скільки своїх треба вбити, 100 тисяч, ще 200 тисяч, півмільйона, скільки уб'ють. Тому що мають цю стратегію реалізувати. Чи вдасться, даруйте, я не знаю, час покаже. Пане Петре, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі, за роз'яснення. Ну і та, ми з вами точно не маємо карт Таро, точно не можемо віщувати майбутнє, тому будемо пильно стежити за тим, як наші сусіди будуть намагатися досягати своїх планів в Україні. Ну і, звісно, сподіватися на те, що західні партнери, і я маю на увазі в тому числі Сполучені Штати, все ж таки приймуть допомогу, і цей пакет на 60 мільярдів, тому на нього ми продовжуємо розраховувати ще й досі, хоча найбільше розраховували отримати в грудні. Тим не менше, квітень місяць. Чекаємо. Пане Петре, дякую. Дякую. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку цієї години. Ну і, до речі, поки ми тут з паном Петром говорили, у нас на території Росії знову щось вибухає. Справа в тому, що в підмосковному Подільську кажуть, що-то рвануло. Певно, знову якась неякісна проводка. Значить, пишуть, що вибух відбувся на підстанції і на станції ЖД. Попередньо, кажуть, вийшов з ладу масляний виключатель або включатель. Тут вже, знаєте, дуже велика різниця. В результаті того самого вибуху в деяких районах пропало світло, я так розумію, що теж певні питання з електрикою можна буде побачити. Ну, дим красивий чорний. По-перше, можемо зробити висновки, що традиційно папу не обрали в цей самий момент. Люди, бачите, ні озадачені, ні озабочені нічим, окрім своїх справ. Ходять собі десь так тихенько по краю Подільська і навіть не підозрюють, що той самий вибух міг бути справою рук диверсантів, справою рук дуже добрих людей на території Росії, які є прихильниками України. Це банально могла бути справа рук АТЕШ, це могла бути справа рук доброго українського безпілотника, який навідався в Подільське, в Подмосков'є. Але, ну що ж, виключатель масляний, так виключатель масляний. Розумієте, от здавалося би, країна, яка співпрацює з НАСА, виготовляє для НАСА якісь там додаткове приладдя, яке запускає в космос, там, не знаю, свої ракети, яка запускає ракети по території України, кожного дня має проблеми з проводкою, каналізацією, обваленими будинками, засипаними шахтами, ну і, відповідно, ще і з масляними виключателями. А щось і сталося? Не навчилися виготовляти масляних виключателів і вчасно їх міняти? Чи ви теж їх постачали з території Європейського Союзу разом із цвяхами, які ви в себе не виготовляєте? Хотіла би я спитати, але, звісно ж, немає в кого. Тому продовжуємо далі нашу з вами розмову. І якщо щодо масляного виключателя, там більш-менш все зрозуміло, а щодо дронів, які завітали на територію Росії до Алабуги, теж все, відповідно, зрозуміло, то ми продовжуємо ще й тему того, що розкішне життя на території Росії мають буквально
А буквально хто? Буквально російські пропагандисти. От знову ж таки, ми з вами говорили про ті ІПСО, які наразі запускаються на території Росії на їхніх телевізорах. Знову ж таки, про провал мобілізації на території України, про ті пропагандистські ролики, які вони знімають як кіно, і я маю на увазі бюджет, який вони вкладають в ці самі ролики. Винаймають акторів, і спеціально все зроблено для того, щоб показати, як в Україні, значить, мобілізація йде не за планом. А у них, звісно ж, впереді планети всі. Прямо скоро перейдуть на круглосуточну роботу, тому що не встигають всіх приймати. Ну і от на цьому самому фоні я вам зараз кілька цифр буквально розкажу про те, як живуть російські пропагандисти. Щоб ви, коли кажете пропагандист, розуміли, що стоїть за цією, або яка сума стоїть за цією персоналією. Так от, провідні федеральні канали живуть, я нагадаю, на бюджетні гроші. При цьому, я знову ж таки нагадаю, що вони не звітують про свої володіння. Тому ця справа лягає вже, знаєте, на руки і уми тих, хто тими розслідуваннями займається. Так от, у 10 представників професії пропагандиста на території Росії знайшлося нерухомості на 2,5 мільярди рублів. Це і величезні квартири, це і багатоповерхові особняки. Ну і розпочнемо, давайте, певно, з Катерини Андрієвої. Значить, у неї вона веде там «Время», по-моєму, програму, якщо я не помиляюсь. Так от, у Катерини Андрієвої є 313 метрів квартира в центрі Москви, приблизна вартість якої 250-300 мільйонів рублів. Ведучий програми «Время покаже» Артем Шинін перед вами зараз на екранах. Він один із, щоб ви не сумнівалися, найоплачуваніших пропагандистів на території Росії. Значить, в 2020 році він отримав від першого каналу, саме для цього першого каналу він і робить свій матеріал, понад 110 мільйонів рублів зарплати. В Москві Шейнін має 112-метрову квартиру на бульварі Яна Райніса і 70, десь за 70 мільйонів, і також ще одну за 20 мільйонів. Дві квартирки. Ведуча «Вістей» на «Росія-1» Марія Сітіль за весь час війни, я нагадаю, за 10 років опинилася лише в одному санкційному списку Канади. В Москві вона має 93-метрову квартиру за 40 мільйонів рублів і 88-метрову за 33 мільйони. На чоловіка Сітіль зареєстровано 94-метрову квартиру за 40 мільйонів. От вам буквально кілька цифр, які я вам хотіла для того навести, щоб ви розуміли, що люди роблять свою справу за дорого. Роблять це не те, щоб якісно, ну тому що тут теж виникають питання, у них кожного разу різняться версії, вони кожного разу плутають методички. У них кожного разу методичка, знаєте, чіпляється одна за одною, вони намагаються нам розказати стару версію, яку вже Путін опроверг давним-давно. Зокрема, це було видно, як вони намагалися зрозуміти, так, хто ж організував теракт і чи попереджали про цей самий теракт, тому що вони то говорили, що це ІДІЛ, то говорили, що це Україна, то говорили, що вони їхали в сторону України, потім виявилося, що ці терористи їхали в сторону Білорусі, а потім взагалі не зрозуміло, чи вони кудись їхали, і чи була біла машина, на якій вони намагалися при цьому убіжати з місця преступлення. Поки вони намагаються максимально виправдовувати вбивства росіян, і в них росіян вбивства українців, ну і росіян в тому числі, тому що саме їх відправляють на територію України, я нагадаю, для того, щоб НАТО, славнозвісна НАТО, не прийшла на територію Росії, тому що саме НАТО вони там бояться, здається, найбільше. Слава Богу, що Путін, ну певно вони так кажуть, і Кирилу в тому числі, бо, певно, він з ним переговорив в той самий момент. Так от, слава Богу, що Путін побідів на виборах. Тому що ніхто не знає, що би могло початися на території Росії, якби Путін не побідів. Якби переміг хтось із того
списка, в якому було три особи, прізвищ яких я навіть не пам'ятаю, тому що всі вони були одним єдиним фоном для обличчя Путіна. Тому пропагандісти продовжують купувати собі квартири. Чомусь, звісно, не в Білгороді, тому що саме Білгород, я нагадаю, є найбільш прекрасним. Признан одним із лучших, крупніших городів з условно комфортним кліматом на території Росії. Але купують чомусь не на території Білгорода, а купують чомусь на території Москви. Ну, що ж, знаєте... У кожного, як то кажуть, свої пріоритети. Ну і, до речі, я думаю, що якщо покупатися десь по Європейським Союзам і по закордонщинам, там теж буде багато чого цікавого. Тому що всі ці особи з менш відомими обличчями, не Сіманьяни, Скабєєви і Соловйоми, вони менш відомі за кордоном, тому в санкційні списки вони потрапляють дуже-дуже рідко. На жаль. Можливо, саме... Сьогодні, після того, як я їх трошечки зробила публічнішими, вони ще в кілька списків потраплять. Дуже би хотілося. На цьому я кажу вам дякую за те, що ви ці дві години провели в моїй компанії. Традиційно, наостанок, додаю слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па!